справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 22 травня 1892 року доктор Вашингтон Шеффілд винайшов тюбик для зубної пасти. Майже до кінця 19 століття зуби чистили зубним порошком. Коли ж з'явилася паста, для неї потрібна була зручна тара. Шеффілд чув про одного американського художника, який зберігав свої фарби у олов'яних трубках, тож вирішив, що після невеликої модернізації такі трубки можна використовувати і для зубної пасти. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині? Слухаємо тернополян. 22 травня на Тернопільщині буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза, а подекуди град. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі 5-10 градусів тепла, а вдень 20-25 тепла. Травня у Тернополі буде мінлива хмарність. Вночі без опадів. День короткочасний дощ, гроза, подекуди град. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, а вдень 22-24 тепла. Травня 1859 року народився Артур Конан Дойль, автор оповідань про Шерлока Холмса. До речі, для багатьох тодішніх полісменів його оповідання стали джерелом натхнення. Я ж бажаю усім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.